Всем привет! Вы на канале «Женские будни доярочки». Сегодня хочу затронуть тему, як уж лучше держать корову в своем хозяйстве. Породисту корову или дворову корову? Что такое дворова корова? Це корова без рода, без племени. Коли ви не знаєте, хто в неї папа і хто в неї мама. Як кажуть, все познається в сравненні. От сьогодні я і хочу сравнити свої дві корови. Корову Золушку, дворову корову, і корову Рябину, красний Галштін. Ну, для моїх нових підписчиків, може хто не знає, я зараз вкратце розкажу. Я держу коров більше 20 років. Перші свої корови я завела благодаря тому, що мені подарили маленьких тілочок, які я виростила. І так і пішло у мене. Зі своїх коров я вирощувала собі слідуючих коров. У мене мої корови були дворові. Вони давали вкусне, жирне, плотне молоко. І багато, так сказати, молока було. В нашій місцевості, де я живу, високоудойна корова вважається та, яка дає 25 літрів молока. От мої корови і давали мені 25 літрів молока. Ну так, як один прекрасний момент, я позбулась своїх коров. Год проживши без корови, я купила корову Золушку, дворову корову. Хазяйка мені сказала, що вона дає 24 літри молока. Ну, на самом деле, вона дає мені до 12 літрів молока. Мені писали в коментарях, що я неправильно її роздаю, неправильно кормлю, і за того вона дає мені так мало молока. Ну, я вам хочу сказати, що я питалася роздаїти корову Золушку. Вона моя получала дерті до відра. Да, дуже багато це вважається. Ну, так я її і не змогла роздаїти. На даний момент Золушка ходить на пашу. У нас зараз трава по пояс, сочна, зелена. Вона приходить з паші, що бочка. В сухостойний період Золушка дає мені 8 літрів молока, 7. Зараз, на даний момент, вона мені дає 11 літрів молока. Як би я її не кормила. Молоко вкусне в неї, жирне, плотність хороша, але мало дає. І тепер моя рябінушка, красний Галштін. Ми купили нетель в январі місяці. В хазяйстві, де займаються розведенням породистих коров. Но там не тільки галштіни, там різні породи. Ну, ми вибрали рябіну. Муж вибрав мені в подарок. Рябіна отелилася 20 числа, 20 мая. Да, були, звісно, у нас проблеми з нею, але, слава Богу, все позаді. Корова на даний момент ще стоїть у мене в сараї. Їсть вона траву, ту, яку ми з дочкою рвемо або косимо. В рябіни немає вибору, що їсти, яку траву. Вона їсть те, що положено в кориті. І в Золушки вибор є. По поводу рябіни. Рябіна – первотілка. І на даний момент вона дає таке саме количество. В перші дні давала молока, як і Золушка. Ну, тому що вона трошечки ж приболіла у нас. На даний момент вона дає почти в два рази більше, ніж Золушка. На вкус молоко, я вам скажу, не відрізняється від Золушкиного сладке. І жирність така сама почти. Ну, а сьогодні я перший раз за це, все це время зробила з її молока творог. І ви знаєте, по правді кажучи, я була в шокі плотністю молока. Скільки я держу коров, у мене ніколи в житті не було такої плотності. Дуже висока плотність. Скільки плотності, я вам точно по цифрах не можу сказати, тому що на даний момент у мене просто немає можливості зробити аналізи. Але я постараюся це все зробити. Зробити аналіз і Золушки на плотності і жирність, і також рябіни.
Рябіна. Галштінка, красно-пьострий галштін. Це корова породи, яка була виведена людиною з помощью селекції для улучшення молочних качеств. Також виводять люди не тільки для того, щоб улучшити молочні качества корови, але також є і м'ясне направлення, теж де улучшається. Так от, по сравнению з дворовою коровою, корова породиста намного лучше. Да, ми її купили дуже дорого. Но, побачивши, яке в неї молоко, я взагалі не жалію, що ми дали за неї такі деньги. Молоко хочу від рябини пускати повністю на переробку, зробити з нього творог і зробити сири. Ну, а золушкине молоко буде йти на продаж. Ну, що ще я хочу сказати по поводу дворових і породистих коров. Я кажуть, що породисту корову дуже трудно содержати в хазяйстві, тим більше галштінку. Тому що вважається, що галштіни, вони предназначені не для випаса, щоб ходити і пастись, а для спеціальних комплексів, де вони повинні знаходитися на прив'язі. Ну, я не знаю, ми будемо питатися її завтра виводити. Далеко ми не ганяємо своїх коров, так що вона кілометраж у нас накручувати не буде, тому що ми пасемо почти на місці. Там прогнали де-то кілометр, туди і сюди, і все, і вони пасуться. Насчет того, що галштіни дуже трудно осіміняються. Ну, я вам скажу, що насчет осімінення, звісно, я ще не знаю, як вона буде осімінятися. Ну, а по поводу того, що в мене була дворова корова Роза, яка 2 роки не могла осімінитися. Ми її лічили. На м'ясо ми її не здавали по тій причині, що вона була дуже хорошою коровою, давала багато молока вкусного. І плотність, і жирність була замечательна. І ми лічили її 2 роки. Так що дворова корова, так само, як і породиста корова, може погано осімінятися. Може також і боліти тими самими болезнями, що і дворова корова. Ну, по сравненню з молоком, звісно, корови, які предназначені, виведені людьми для цього, я вам скажу по своєму опиту, намного лучше. Завтра договорилася я з нашим пастухом, він мені буде допомагати виводити її, попробуємо вивезти на пашу, як у нас це вийде, неізвісно. Ну, будемо старатися, тому що хватить їй вже стоять вдома. Так, рябіна, ти поворачуйся до мене лицом, а ти наоборот це робиш. Красавіця, хоче подивитися на тебе. Принцеса Ютуба. Да? Є, звісно, корови і других пород, але ми купили таку. Кажуть, що, наприклад, джерсійок дуже висока жирність молока. Ну, наша рябіна нас порадувала плотністю, я вам скажу. І плотністю, і своїм удоєм. Ну, я думаю, що вона як вийде на пашу, буде прибавляти молочко. Я не скажу, що вона в нас голодна стоїть. Ні, звісно. Ну, ви знаєте, що паша є паша. Корова постійно пасеться. Їсть траву тоді, коли вона хоче. Коли вона захоче, вона може лягти. І вона їсть ту траву, яку вона вважає собі більш полезною, чим ту траву, яку ми зараз їй даємо. Хоча і стараємося вибрати хорошу траву. Ну, ми ж не знаємо, яку вона любить, так сказати. Так що, на мій взгляд, держати можна і дворових коров, да, Золушка? Жалко їй здавати на м'ясо. Ми до неї вже привикли. Да, красавіця наша? Здавати, звісно, ми її зараз не будемо на м'ясо, тому що я її злучила, як ви вже знаєте.
А чи вона захватила, чи погуляла, чи ні, ну ще буде видно, тому що ще рано, маленький срок. І будемо надіятися, що наша рябина нас і в дальнейшому буде радувати вкусним молочком, замечательним. Спрашували у мене по поводу того, як же доїться рябина. Ну вже, звісно, краще вона доїться, але все одно ще брикається. Но больше держать мы ее в сарае уже не будем. Потому что она может еще 2 месяца дрыкаться ноженятами своими. Один раз стоит хорошо, а другий раз бывает и даст ногою. Так что я вам скажу, держать коров, это только зависит от вас. Если есть у вас возможность купить высокоудойную корову, конечно, лучше держать высокоудойную корову. Потому что затраты одинаковые, трудозатраты. Ну, а дача от коров, конечно, совсем разная. Ну, по поводу того, еще, что казали, что дуже тяжело прокормить, особенно галштинку. Ей надо специальный корм. Ну, я не знаю, конечно, какой ей надо там специальный корм, но она ест те, что ест Золушка, обыкновенная моя корова. Супер яких-то кормов ми її не покупаємо. Даємо обикновенну дерть, яку мелем самі, із зерна, яке ми закупили. Ні, ну, якщо буде можливість, то будемо, звісно, кормити її. Ну, насчет того, що вона, звісно, їсть більше, намного, то це да. Тут я, звісно, не спорю. Де-то в 1,5-2 рази вона намного з'їдає більше корму. Ну, будемо її заготавлювати. Считать будем не 2 у нас корови, а те, что у нас 3 корови. Да, рябинушка? Так что так, як то. Я ж кажу, спасибо моєму мужу, який подарив мені цю рябину. Хоч і намучились ми з нею, конечно. Но я не жалію, що моя така красавица. Вкусне молоко, вообще вкусне. І плотность. Я вам кажу ще раз. Плотность, конечно, мене дуже удивила. Сколько я держу коров, ну, так, конечно, такой плотности я еще не бачила. Правда, конечно, породистых у меня коров не было. Может, в якоїсь корови породистої больше плотность. Но мене плотность дуже устраивает. Так что буду на своем канале я теперь делать сыры. И буду вам показывать, как я это делаю, все рецепты, которые я могу делать. Ну, а зараз всем пока, до новых встреч!